Події у виставі розгортаються довкола істоти з білими крилами, яка з'являється у карпатському селі. На сцені в ролі ангела Євген Латік та Оксана Яцишин, яка виконує роль дівчинки Христини. Мама мені каже, що я теж зможу ходити. Тільки ноги тренувати треба. Усі персонажі вистави мають різні версії появи в їхньому селі істоти з білими крилами. І тільки дівчинка на інвалідному візку Христина розуміє ангела, бо вірить в диво, розповіла виконавиця ролі Христини Оксана Яцишин. Дівчинка, яка свято вірить в те, що ця людина, яка появилася в нас на подвір'ї, цей ангел, все ж таки він полетить, і що він є дійсно ангелом. Що він є тим, тою вірою, тим чудом, яке ми так надіємося. Роль ангела у виставі дісталася Євгену Латіку. Персонаж доволі складний у виконанні, але в самій постановці персонаж є тим чудом, який змушує всіх персонажів поглянути на себе, зазирнути в своє внутрішнє єство і зрозуміти, що чудо насправді всередині в нас персонаж, який говорить абсолютно чужою, нехай небесною мовою. В тому є велика складність, тому що важко передати внутрішній свій стан словами, яких ти, в принципі, не розумієш. Над комедією «Притчею на три дії» працювали близько 2 місяців. У виставі задіяно практично весь акторський склад театру, поділився режисер-постановник Олег Мосійчук. Це романтична історія, красива історія. Коли до людей, людям був даний ще один шанс, да, прилетів ангел, прилетіло те світло, ось, і як ці люди поводять себе, і чи змінюють ці люди себе на те, щоб світ став гармонійнішим і красивішим, про це, власне, йдеться в першооснові матеріалу. Анжела Шова, Василь Панчук, Андрій Бодак. Новини.